З кожним нашим черговим таким навчально-консультативним сюжетом про мережі третього покоління 3G ми з вами все більше і більше стаємо до них готовими. А тим часом оператори також не сидять склавши руки, поволі наближаючи нас із вами до офіційного запуску цих повноцінних мереж. Тому уже потроху настає той час, коли говорити на цю тему треба більш конкретно і максимально практично, що ми, власне, зараз і зробимо. Ви помітили, як почастішали повідомлення про те, що то в одному, то в іншому місті України вже проходять не просто відповідні монтажні роботи, а навіть тестується повноцінний міський 3G. От Київстар провів подібні роботи в Броварах під Києвом, тепер Кам'янець-Подільський. І чим далі до літа, подібних повідомлень має бути як грибів після дощу. А потім вони зрештою переростуть у повідомлення про повноцінний запуск очікуваної мережі. Ми вже розповідали вам, які смартфони вам будуть потрібні для того, аби повною мірою відчути усі переваги новітнього зв'язку. Розповідали, що і як там працює і до чого треба бути готовим. Тепер же давайте розглянемо, як 3G з'явиться у вашому смартфоні. Я недаремно згадував ті кілька міст, де Київстар уже тестує нову мережу. Адже там багато хто можливостями цієї мережі уже повноцінно користується, і їм для цього нічого особливого зробити не довелось. Ви чи хтось із ваших знайомих можете в один момент отримати SMS-повідомлення, де вас запросять стати учасником тестування. І усе це безкоштовно. Оператору треба створити робочий трафік, подивитись, що де як працює, і абоненти для цього обираються випадковим порядком. Ви ж раптом пощастить, саме вам тільки включіть в налаштуваннях відповідну функцію. А краще одразу поставте автоматичний вибір. Смартфон сам побачить, в 2G чи 3G мережі він знаходиться і миттєво обиратиме більш продвинуті можливості. І викорініть нарешті оту застарілу звичку весь час вмикати-вимикати Wi-Fi модуль у вашому смартфоні. Залиште його увімкненим постійно. Акумулятор сучасного смартфона він особливо не садить, ви током там нічого не економите, а практичної користі з цього може вийти чимало. Справа у тому, що Wi-Fi з'єднання завжди превалює над мобільним інтернетом, і тільки ви потраплятимете в зону дії знайомої смартфону чи планшету мережі, апарат тут же переключиться на неї. Тим самим ви завжди маєте максимально хороше з'єднання і не витрачатимете зайвих коштів, забувши увімкнути Wi-Fi. А тепер про те, як ви будете бачити, в якій мережі працює ваша мобілка. Для цього вам достатньо лише одного, навіть миттєвого погляду на її екран. Система позначень мереж давно в усьому світі уніфікована. І якої би моделі у вас не був смартфон, символи позначення мереж у вас будуть такими ж, як і у всіх. Дивимось на верхню полоску екрану. На маленьку літеру, якою підписується або символ обміну даних, так ще звуть мобільний інтернет, або сам символ під'єднання до мобільної мережі. В народі це ще називають шпалами. Головне, запам'ятайте, маленька літера G – це не 3G. Це GPRS – найповільніша з усіх існуючих технологій з'єднання з інтернетом. Її у нас поволі, проте впевнено витіснив Edge. Він на смартфонах позначається літерою E. Тут швидкість десь утричі вища за GPRS і значно стабільніша робота. Сьогодні це вершина для більшості українських абонентів. Звичайно ж, до повноцінного запуску 3G, яке у свою чергу матиме кілька варіантів позначення. Само собою 3G. Це і є класичний варіант очікуваної нами мережі третього покоління. 3,5G, 3G+, H – це все також воно. Ще є варіант H+. Нові смартфони на новій версії Андроїда будуть показувати саме цей символ. І це, можна сказати, принципове уточнення. Це означає, що на відміну від простого H, ваш смартфон може працювати у двоканальному режимі з максимальною швидкістю не 21 Мбіт на секунду, а, множимо на 2, 42 Мбіт за секунду. На практиці ж у заповненні абонентами мережі швидкості будуть само собою нижчими. Ну, там кілька Мбіт, які однак у порівнянні з нинішнім енджем різнитимуться як небо і земля. Але двоканальний режим, однак, даватиме значно швидше з'єднання. Окремо наголосимо, що, називаючи ці цифри, ми говоримо виключно про швидкість отримання інформації в апарат – download, швидкість скачування. А от коли вам треба самим щось завантажити в мережу, то тут порядок цифр буде на порядок нижчим. У варіанті H+, це максимум трішки менше 6 Мбіт за секунду. У реальному житті це буде ще в кілька разів менше, але навіть за таких умов фотка у соціальну мережу чи електронний лист із вкладеним документом однак улітатиме майже моментально.
Ну і наостанок, це своє побоювання дехто з вас писав у коментарях на YouTube-сторінці нашого каналу, чи навіть присилав листом на адресу нашої програми. Не бійтесь, що коли запуститься 3G і вас без вашої на те доброї волі, оператор самовільно підключить до мережі третього покоління, і вам це коштуватиме якихось додаткових грошей. Ні, для того, аби підключити діючу 3G мережу, вам треба буде самим обрати відповідний тарифний план і самостійно підключити його у оператора. Автоматично вас ніхто ні на що не переведе, так що не бійтесь, регулярно дивіться наші 3G сюжети і будете у всеозброєнні.